Вітаю всіх поціновувачів футболу. З вами КСЛ Варшава, і це огляд шостого туру Бронз-ліги, де на нас чекатимуть три гри. Перша з них Вестбойс АФК проти Вінкарс, далі Рух Варшава проти Кут Легенс і на завершення ГОАТ проти Бліско. Почнемо з першої гри Вестбойс АФК та Вінкарс. Матч став справжньою демонстрацією атакувальної потужності однієї команди та повного домінування від стартового свистка до фінальних хвилин. Зустріч завершилась розгромною перемогою Вестбойс АФК 10-0, і це був один із найодносторонніших матчів туру. Ще до початку гри Вестбойс АФК виглядав фаворитом зустрічі завдяки більш організованій структурі гри та високій реалізації моментів у попередніх матчах. Тим більше перша сходинка в Бронз-лізі. Вінкарс, навпаки, має великі проблеми в обороні і потребував майже ідеального матчу, щоб нав'язати боротьбу супернику. Але вже перші хвилини показали, Вестбойс АФК вийшов на поле з максимальним налаштуванням і дуже швидко почав знищувати захист суперника через постійний тиск та швидкі вертикальні атаки. Рахунок був відкритий вже на першій хвилині. Після передачі Мардюха Петра відзначився Липка Андрія 1-0. І практично одразу Вестбойс АФК подвоїв перевагу. На другій хвилині комбінація між тими ж гравцями завершилась другим голом. Липка Андрій після асисту Мардюха Петра 2-0. Такий старт повністю зламав гру для Вінкарс. Вестбойс АФК продовжив тиснути і буквально не дозволяв супернику вийти зі своєї половини поля. На 9-й хвилині Мардюх Петро вже сам записав своє ім'я в список авторів голів 3-0. Ще через кілька хвилин забив Шапецький Олексій, а на 14-й хвилині Мардюх Петро оформив дубль 5-0. Особливо важливо, що Вестбойс АФК не знижував інтенсивність навіть після великої переваги в рахунку. На 16-й хвилині Липка Андрій оформив хет-трик після передачі від Кушніра Юрія 6-0. А вже на 19-й хвилині Мардюх Петро знову відзначився після асисту Кушніра Юрія 7-0. Перший тайм фактично завершив матч ще до перерви. Проте у другій половині Вестбойс АФК не зупинився. На 30-й хвилині забив Новомчук Іван 8-0. Після цього Липка Андрій оформив уже свій четвертий м'яч у матчі. А фінальну крапку поставив Кушнір Юрій після передачі Боденчука Іллі 10-0. Головною зіркою матчу став Липка Андрій. Форвард оформив покер і став головною ударною силою команди – 4 забитих м'яча. Постійний рух між лініями, висока реалізація моментів та чудове відчуття вільного простору. Не менш важливу роль відіграв Мардюх Петро. 3 забитих м'яча, 2 результативні передачі, тотальний вплив на атакувальну гру команди. Також варто відзначити Кушніра Юрія, 2 асисти та гол. Шапецька Олексія, активна гра у високому пресингу та забитий м'яч. Новомчук Іван, гол у другому таймі, який остаточно зняв будь-які питання щодо переможця. Боденчук Ілля, результативна передача наприкінці матчу. У Вінкарс матч виявився надзвичайно складним. Команда не змогла впоратись з темпом суперника та практично весь матч провела під постійним тиском. Перемога 10-0 стала не просто 3 очками для Вестбойс АФК, а справжньою заявою про атакувальний потенціал команди. Вестбойс продемонстрував максимальну інтенсивність, високий рівень реалізації, агресивний пресинг та повний контроль гри від першої до останньої хвилини. А для Вінкар цей матч став дуже болючим нагадуванням про те, наскільки важливою є організація гри в обороні проти команд, які здатні настільки швидко карати за кожну помилку. В результаті перша сходинка в Бронз-лізі у Вестбойс АФК і 18 балів, шоста сходинка у Вінкарс і 6 балів. Наступна гра. Рух Варшава проти Кут Легенс став центральною подією туру Бронз-ліги. Це була зустріч двох прямих конкурентів у верхній частині таблиці. Рух Варшава підходив до гри на другій позиції, а Кут Легенс займає третє місце. І матч повністю виправдав очікування. 9 забитих м'ячів, постійна зміна лідера та драматична розв'язка вже в останні хвилини зустрічі. Перед стартом матчу обидві команди демонстрували дуже якісний атакувальний футбол і претендували на статус одного з головних фаворитів Бронз-ліги. Рух Варшава вирізнявся хорошим балансом між організацією гри та швидкими переходами в атаку, тоді як Кут Легенс робив ставку на інтенсивність, вертикальний футбол та індивідуальну майстерність лідерів. Саме тому ще до стартового свистка було зрозуміло, гра між цими командами навряд чи буде закритою.
Перший тайм розпочався дуже обережно, але після стартового відрізка гра різко відкрилася. На 12-й хвилині рахунок відкрив Дейчаківський Денис 1-0. Рух Варшава отримав психологічну перевагу і почав діяти впевненіше всередині поля. Але Кут Легенс дуже швидко відповів. На 19-й хвилині Якимчук Олексій після передачі Абдурахімова Асатіло зрівняв рахунок 1-1. А вже через 2 хвилини Кут Легенс вийшов уперед. Азім Сагинов забив після асисту Якимчука Олексія і зробив рахунок 1-2. Проте перевага тривала недовго. На 22-й хвилині Олесюк Вадим після передачі від Якимчука Бориса зробив рахунок 2-2 і матч перейшов у фазу відкритого обміну атаками. Другий тайм виявився ще більш хаотичним та емоційним. На 29-й хвилині Зюсько Владислав після передачі від Яроменка Максима знову вивів Кут Легенс вперед 2-3. Але вже за хвилину Рух Варшава відповів миттєво. Бірючов Іван асистував, а Дзібій Влад зрівняв рахунок. І знову 3-3. Знову паритет. На 35-й хвилині Зюсько Владислав оформив дубль після передачі Якимчука Олексія 3-4. І саме в цей момент здавалося, що Кут Легенс перехоплює контроль над матчем. Проте характер Рух Варшави став головним фактором кінцівки зустрічі. На 36-й хвилині Дзібій Влад також оформив дубль і знову повернув рівновагу. 4-4, а розв'язка настала вже наприкінці гри. На 45-й хвилині Бриль Роман після передачі Дейчаківського Дениса забив переможний м'яч 5-4. Цей гол остаточно закрив один із найяскравіших матчів туру Бронзліги. У складі Рух Варшава головними героями стали Дзібій Влад, надзвичайно важливі голи у другому таймі, Дейчаківський Денис, гол плюс асист у вирішальному епізоді матчу, Бриль Роман, автор переможного м'яча на останніх хвилинах. Також дуже важливу роль відіграв Волосюк Вадим. Гол у ключовий момент першого тайму, який дозволив команді швидко повернутися у гру. У складі Кут Легенс варто відзначити Зюська Владислава, дубль та постійна загроза у фінальній третині поля. Якимчук Олексій, гол плюс 2 асисти, фактично участь у 3 забитих м'ячах команди. Абдурахімов Асатіло, результативна передача та великий обсяг роботи в атаці. Азім Сагинов, важливий м'яч у момент, коли команда вперше вийшла вперед. Перемога 5-4 дозволила Рух Варшаві зайняти другу сходинку і так само як Кут Легенс мати по 15 балів. Тому подивимось, що буде у плей-оффі. Наступна гра ГОАТ та Близько. Ця зустріч вийшла результативною і пройшла у дуже відкритому стилі. Перед стартом зустрічі ГОАТ перебував на 8-й сходинці Бронзліги, тоді як Близько займав 5-те місце та вважався фаворитом. Саме ГОАТ відкрив рахунок у матчі вже на 5-й хвилині. Накопія Давид після передачі Атагладієва Сабура зробив 1-0. Близько швидко відповів. На 10-й хвилині Терещенко Ярослав після асисту Асандлі Ніджата зрівняв рахунок 1-0. Проте далі ГОАТ провів дуже сильний відрізок. Гришовський Андрій після продачі Пивовара Ігора повернув перевагу своїй команді, а Жоліба Ігор збільшив рахунок до 3-1 ще до перерви. У другому таймі Близько кілька разів повертав інтригу у гру. Після голів Шахмамадова Вугра, Сулейман Лізейні, Ібрагім Рустам та Хасанлі Ніджат підрив скоротився до мінімального 6-5, але ГОАТ краще провів кінцівку. Атагельдієв Сабур забив на 46-й хвилині, а Дорохін Євген поставив крапку наприкінці зустрічі 8-5. Окремо варто відзначити Пивовара Ігора. Лідер команди ГОАТ оформив дубль та віддав результативну передачу, ставши одним із ключових гравців матчу. Також важливу роль у перемозі зіграли Атагельдієв Сабур, гол плюс 2 асисти, Накопія Давід, автор першого забитого м'яча і відкритого рахунку відповідно, та Гришовський Андрій, важливий гол у першому таймі. У складі Близько найактивнішим був Хасанлі Ніджат, гол та 2 асисти. Перемога дозволила команді ГОАТ забрати 3 очки і довести, що ця команда може нав'язати боротьбу навіть фаворитам у зустрічі. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, аби не прогавити нові відео. Залишайтесь разом із нами і до наступних зустрічей.